новорічне свято обов'язково повинно бути з прикрасами і листівками. І саме про те, як же створити настрій, знає Владислава Шихло. Будемо дізнаватися від неї. Дизайнерка сьогодні в нашій студії. Дизайнерка вже з великим досвідом. І листівки є, і листівки кожного разу створюються нові і ще кращі, ніж були ті попередні. Тому я дуже рада, що ми сьогодні зможемо зробити щось іще в студії, показати нашим глядачам, як же створити листівку, ну, швидко, так? Швидко, да, конечно, і так якісно. К Новому году осталось совсем буквально чуть-чуть, несколько дней. Многие сейчас в ППХ работают, и времени осталось минимум. Поэтому у меня предоставлены работы, которые лаконичные и делаются довольно-таки быстро. И материалы можно найти, в принципе, в любом магазине. Насправді, чудові, просто супер-супер роботи, супер-класні листівки. Подивіться, ну, от, наприклад, з Новим роком ось така листівочка в рожевих, блакитних тонах. Така гарна, вона блищить. Ось я зараз отак її покажу. Дивіться, ось такою вона виглядає. Трохи впала, але нічого, піднімемо. Насправді, листівки можуть бути навіть з паєтками. Я вам зараз ще покажу. Дивіться, ось така, ну, просто супер-диво листівка. Коли там, а там далі написано «З Новим роком». Ось як. Это будет и детям интересно, так как она шейкер, и в ней разные сыпучие. Ось так, тут це все може бути всередині. Подивіться, яка просто класна листівочка. Тут вона теж з блиском. Ну, клас. Гарні, гарні листівки. І яке ж буде свято іще з кращим настроєм, коли ми подаруємо комусь із наших близьких ось таку листівочку, так? Ну, да. Просто супер. Влад, я знаю, що у вас завжди є в асортименті ті блискітки і основа, яку ми можемо зараз використати для створення листівки. Тож, що нам потрібно для того, щоб зробити листівку? Якраз таки ви тільки що держали відкритку шейкер, і її можна вдома як зробити із подручних средств, так и из готовых материалов, которые именно специально покупаются в магазинах. Картоны сейчас можно купить в любом художественном магазине, в принципе, у деток, которые в садике, в школе, думаю, картон тоже можно найти. Те же самые файлы, возможно, кто-то занимается бисероплетением, пайетки для шитья есть, это нам все необходимо, и можно сделать открыточку вот с таким шейкером. То есть для этого нам понадобится основка, бумага, которая у нас будет на фоне, можно подобрать любую бумагу, которая понравится. Также, как же у нас без надписи «С Новым годом»? А как же? И, конечно же, то, что мы будем засыпать в наш шейкер. Так. То есть, в целом, и открытка будет уже полноценно готова. А как я так вгадала, что саме такую хочется листівку мати на Новый рік? Насправді, вони можуть бути різних форм. Я зараз покажу, які ще, поки Влада буде дивитися, яку основу підібрати і як правильно скомпонувати, я ще вам покажу ось такі варіанти. Дивіться, тут може бути будиночок, подаруночок, наприклад, або може сніговичок бути, ну, хто завгодно, хто вам подобається. І ось така об'ємна може бути листівка, але мені здається, що тут вона складніше трошки виготовляється, так? В принципі, це все просто. Достатньо нам картон, з якого ми зробимо об'єм, так як ви бачите, якщо збоку дивитися, є легкий об'єм, щоб наші сипучі предмети могли там пересипатися туди-сюди. Це як наші ручки в дитинстві, в которых плавал кораблик. Ну, у вас настільки професійно все це і охайно зроблено, ніколи не скажеш, що це робота ручної роботи саме, бо ну, настільки все продумано, дуже тонкими прикрасами прикрашено, трохи тут зроблений дизайн, і я дивлюся, що тут і підфарбовані основи ось ці, кожного листка, тобто насправді тут роботи достатньо. Не просто так усе, а ви кажете так все просто-просто, не так вже й просто. Якщо ти не знаєш насправді, як це робити, то не дуже просто це й виходить. Ось я дивлюся, що основа вже є і до неї вже приліплена перша. Бумага. Угу. Дальше я хочу создать какой-то объемчик за счет такой ажурной салфеточки. Можно использовать как ажурные салфетки, которые продаются в магазинах. Есть такие мягкие, мы их еще под чашечки ставим. Ой, как гарно. Либо же купить в магазинчиках специализированных высечки такие. И можно снежинку, но тут же снежинка, так? Да, то есть, в принципе, снежинка. Можно и самим вырезать из бумаги снежиночку. Ой, ну, я так думаю, что, можливо, снежинки не такие же будут и охайні у нас, так, если мы возьмемся. В чем секрет той охайні?
случайности, яка есть? Это досвід, мабуть, так? Ну, со временем, да. Но думаю, когда мы делаем для своих родных, близких, друзей какой-то подарок, именно открытку ручной работы, там, наверное, основное – это то, что ты вкладываешь туда свое тепло, заботу, настроение новогоднее. Именно это дополняет нашу работу. Да, возможно, где-то будет клей, где-то что-то немножко неровно вырезано, но это ничего страшного. Именно главное – та любовь, с которой сделана эта работа. Ну, просто неймовірні роботи. Владочка, я буду далі показувати ще, що є, а подивіться, яка класна ялинка. Такий стиль дуже, ну, лаконічний, я би сказала, нічого зайвого, але тут є об'єм, і ось подивіться, тут, як знаєте, ну, в вигляді такого тортику чи пірамідки такої зроблена ялиночка, написано «З Новим роком». Я думаю, що, можливо, для чоловіків, які не дуже люблять паєтки, не, да. І такий не хочуть… варіант можна для дівчинки, ага, з блістящим. А для дівчини? Ага, для дівчини є ось така листівочка, подивіться. Ось вона для чоловіка. І отака от і для жінки. Ось такі жіночі, чоловічі такі ялиночки є. Дуже гарні, насправді. І усі вони об'ємні. Я так думаю, що тут двохсторонній скотч там є, так? Можна використовувати як двохсторонній скотч, либо же, якщо немає об'ємного іменно скотча, можна просто взяти картон, кілька слоїв зробити, либо же переплетний картон. За счет цього отримати об'єм. Угу. Так, ось так, як це робиться, ми вже побачили. Тут іще один варіант є. Ну, я не знаю, тут їх багато насправді, але ми спробуємо усі побачити і показати вам. Тут така, дивіться, яка сніжиночка, але така зроблена у вигляді і формі кульки. Теж дуже гарна, переливається, неймовірна така от вона, у таких, ну, яскравих тонах, синій, змішаний з бірюзою, з рожевим, ну, такі от, мабуть, улюблені, Влади, я так думаю, що це улюблені твої кольори. Можна взяти ще 3D-відкриточку таку. Ой, в 3D ще ось така, дивіться, яка об'ємна. Олені і, мабуть, цей олень стоїть біля такої брили льодової. Десь він там на півночі, ось такий гарний він теж, і сріблястий папір тут є. От. А внизу можна прикрасити і створити такий сніг, ну як сніжок, так, і для того, нам, що нам потрібно, бо я так і не можу зрозуміти, що це. Це іскусний сніг, ну його можна, в принципі, взяти як вату мілко нащипати, угу. Либо же холофайбер, який також можна приклеїти, тобто варіантів много доволі-таки. Либо же просто використовувати звичайні паєтки або нарізати дождик. Ну супер, так, можна зробити і ось таку листівочку. А всередині ми можемо написати від руки вже ті побажання, які ми хочемо написати. От бачите, можна на такому тлі це зробити, а можна на такому. Коричневий або світлих кольорів теж може бути. Тим часом наша відкритка практично готова. Нічого собі! Весь момент. Що ж там, як же зроблено було те коло, тепер що ж робити, Влада? У нас основка бумага, ажурна наша сніжиночка, надпись, яку ми використовували, можна від руки написати, можна розпечатати на принтері. Для об'ємчика ми використовуємо такий, можна двохсторонній скотч об'ємний використовувати, а можно готовые основки такие купить. Либо же из картона в несколько слоев создать такую именно плотность и приклеить. А, ну, тобто вона вже приклеилась у нас. У нас вже вона там є готова. А як же ми будемо, через що ми засипаємо? Здесь пусто в данный момент. Так. Теперь мы засыпаем сюда наш декор. А, ось він як засыпается? Да, засыпали. Ну, ага. И теперь нам нужно что? Прозрачное окошечко сделать, так, чтобы это все пересыпалось. Это можно из файлов вырезать, либо у нас есть папки дома, либо же готовые основки приобрести. Угу. И мы по краю, по периметру тут наносим клей. Тут найголовніший момент, тому що треба ж заховати, щоб ніхто не побачив той клей, який може десь там проступити. От, і треба дуже охайно, обережно все це наклеїти. Прозорим, лише прозорим ми наклеїмо, бо нам же треба ще побачити, що ж там всередині. Так, ми його сюди наносим. Обережно наклеїмо. І що, будемо зверху закривати? Звісно, будемо закривати. Так як у нас прозрачна наша пленочка показує, ну, де у нас був клей.
для этого нам нужно приклеить сверху еще рамочку, которую я уже заранее, оттонировала, чтобы была такая себе рамочка. У Влади ось різні є рами такі, ну я покажу, дивіться, можна зробити раму ось такого кольору, можна, щоб вона блищала, була з блискітками, а можна раму зробити кольоровою, можна додати тих кольорів на кінчиках, які є у нашій основі. Ну от основа у тому випадку, який зараз є, це ось така листівочка, ну, різних таких рожевих і трошки червоненьких є там кольори, так? І якраз вона дуже вже підійде, бо сніжиночка вона теж оформлена саме таким чином. Так, є червоні такі от класні основки. Ну що, тепер приклеюється вона. Заключительна. І вже все, так, нічого собі. Влад, а я так почула, що за два дні це все, оці всі листівки були зроблені. Так, да, це буквально за два вечора, ну так як всі люди працюють з 9 до 6, то вечорами, дабы не скучати, я роблю відкритки. І за два вечора я от підготувалася і зробила такий набір відкриточок. Ну це просто неймовірно, як можна було так за два вечори це все зробити. Рука набита вже 100% і є великий досвід у виготовленні листівок. Лише так я можу пояснити таку кількість. І от вона. О, ось як! Дивіться, яка неймовірна листівка вийшла. Воно просто супер. У Влади, звісно ж, вона вийшла за 5 хвилин. Але якщо ми будемо робити з вами, це буде, звичайно ж, довше. Бо нам потрібно підібрати основу, підібрати на неї ту картинку або той листок, який нам підійде, який нам знадобиться, який нам сподобається. На нього можемо наклеїти сніжинку у даному випадку, а якщо ні, то можна наклеїти будь-що, те, що вам подобається. І найголовніший секрет – це ті паєтки, які проглядаються ось тут, і під ними написано «З Новим роком». Просто супер вийшло. Я ще подивіться, ось так воно тут може торохтіти, і тут можуть з'являтися ДВ. Отак от. Дарувати ми її можемо ось так. І можемо тут написати те, що нам захочеться. Можемо ще приклеїти тут теж основу, де напишемо щось так, і можемо її так само, як і тут, отак от трошки профарбувати червоним, і тоді уся наша листівка може бути в одному стилі. Це якщо нам захочеться, звісно ж, так? А можемо просто написати. Ну, супер. Настрій новорічний вже майже створено, так? Залишається ще прибрати в квартирі і навести якийсь такий новорічний, ну, елемент, так? Додати ялиночку, додати прикрас і усе, ми готові вже святкувати Новий рік і вітати усіх наших рідних і близьких. Владочка, але я ж не все ще показала. Ще тут є стільки варіантів. Я хочу ще показати те, що ми можемо зробити, те, що Влада нам пропонує зараз. Подивіться. Це оці... можна як поздравительні конвертики, так як не всі дарять відкритки, хтось дарить і гроші. А як же? Це дуже добре. Помимо всього, можна сюди і гроші вложити, можна і відкриточку сюди додати, і буде ось такий подарочок повноцінний. Клас. І листівка, і конверт два в одному. Якісь побажання теж можна написати і покласти туди гроші. От як добре можна вийти із цієї ситуації, так? Бо можна ж і не вгадати, так? Так. Ось така може бути листівочка теж. От такі от три варіанти вже ми вам показали. Можна використовувати ось такі ажурні воздушні відкриточки. Ой, яка гарна, ну це просто супер. Подивіться, вона прозора, вона зроблена з прозорого матеріалу і така вітражна трошки. Да. І на неї наклеюється основа. Ну, настільки це професійна робота, мені здається, що... Це як новогоднє окошко, яке напоминає о праздниках, о зимніх вечорах. От коли був би мороз, то ми би, звісно, отак от дивилися це віконце, проглядали, дивилися, що там. Шукали, які візерунки зробив мороз на склі. Ось такий варіант дуже чудовий просто. Неймовірна листівочка. Коли вона закривається, вона має ось такий вигляд. І ну, це професійна робота. Насправді, треба ще навчитися ось так вирізати усе це. Так? А ну, це, мабуть, складно. Так, що ще там є? Поэтому вот такие вот ажурные могут быть веточки. То есть этот год у меня год лаконичных открыток, таких минималистических.
Та нічого собі. Складна дуже робота. Влада, ви вже вийшли на новий зовсім етап своєї творчості, коли з листівками ви робите щось просто таке дивовижне. Насправді дуже гарно все це виглядає. Мені завжди подобалася ваша охайність. Зараз я дивлюсь, що вона вже перетворюється от в таку дуже класну професійну діяльність. Ну і наостанок ще у нас ось вона, ось ця тоже листівка. Така проста, лаконічна. Від новогоднього шарика. Ось так вона виглядає. Подивіться, який зверху бантик. І насправді вона коричневого кольору всередині. Дуже добре, що є такий контраст з бірюзовим таким. Ну що ж, хочеться всім вже мати настрій. Так? Вже ось він, ось цей новий рік. Насправді хочеться, щоб він був дуже щасливим. І від того, як ми все це зробимо, як ми все це заплануємо, від того залежить усе. Тому, Владочка, я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні, показали, створили нам у студії тут теж новорічний настрій. Я так сподіваюся, що він залишиться у всіх наших глядачів. Тут ще небагато, але потрібно постаратися трошки зосередити свою увагу на тому, що ви хочете подарувати своїм рідним і близьким, і тоді все буде добре. Ну що ж, зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.